паніка через коронавірус на руку аферистам. Нині засоби індивідуального захисту продають втридорога через інтернет. Бо ж в аптеках медичних масок вже немає. Раніше собівартість кожної була менше гривні. Проте тепер за одну маску просять в 10 разів більше. Шахраї ж хочуть передоплату. Та в результаті покупець залишається і без замовлення, і без грошей. В інтернеті вже поширюють фейкову інформацію, що від COVID-19 вже є вакцина. Проте це фейк, як і ліки для профілактики та навіть лікування коронавірусу. Поки панацеї не існує. Не потрібно реагувати на ті поширення тієї інформації, яка сьогодні є в мережі інтернету і зовні, про те, що продають якісь унікальні таблетки, які досить швидко лікують коронавірусну хворобу. Це шахрайство. Ваш дім – ваша фортеця. І якщо у ваші двері постукають люди у спецкостюмах з пропозицією дезінфікувати ваше житло чи взяти у вас аналізи на коронавірус, знайте – це злодії. Вони прагнуть лише одного – обчистити ваше помешкання. У патрульній поліції просять буковинців бути обачними та не відчиняти двері незнайомцям. Мар'яна Орищук, Чернівецький промінь.